зі святом, тому що дійсно для нас це свято, коли відкривається новий навчальний заклад, фактично на території нашої безпосередньо області. Я хочу подякувати нашим безпосередньо колегам за ту можливість, яку вони надали для участі у програмі, і щоб цей навчальний заклад, оновлений фактично, з'явився у цьому населеному пункті. Дійсно, програма надзвичайна кредитна програма відновлення України дуже важлива для нас. І цього року ми реалізуємо 9 проєктів за цією програмою із участю Європейського інвестиційного банку і, звичайно, організації ПРОВО. Це перший заклад, який ми в рамках цього року відкриваємо. Інші будуть у нас реалізовані впродовж декількох місяців. І заклад у Андріївці, так, дійсно, він дуже масштабний, він буде реалізований приблизно до серпня місяця 2022 року. Для нас, знову ж таки, вкрай важливо ще те, що ми програму цю продовжуємо і на наступний рік.